(реєстраційний номер 3755). Пропонується розглянути це питання за скороченою процедурою. Немає заперечень? Готові голосувати? Готові? Прошу підтримати та проголосувати. За – 94. Рішення прийнято. До слова запрошується народний депутат України Бондаренко Олег Володимирович. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми розглядаємо законопроект про внесення змін до проекту закону до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за порушення законодавства у сфері захисту природних екосистем від пожеж. Цей проект закону поданий на доповнення норм проекту закону 3526 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення захисту лісів, запобігання пожежам на землях лісового, водного фонду, торфовищах та землях інших категорій. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, через низку природних факторів, людську безвідповідальність та недбалість, кількість пожеж у природних екосистемах в 2020 році зросла майже на 50%. Площа охоплена вогнем у 4 рази. У Державному лісовому фонді площа пожеж збільшилася понад 40 разів. Загалом в цьому році сталося близько 30 тисяч пожеж, і вони охопили площу у понад 100 тисяч га. Мета законопроекту – це посилення захисту довкілля, запобігання пожежам у природних екосистемах, підвищення ефективності управління та контролю в цій сфері, посилення адміністративної відповідальності за порушення правил пожежної безпеки. Законопроектом вносяться змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, пропонується розширити повноваження центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про пожежну і техногенну безпеку, органів залізничного транспорту, рибохорони, і підвищити розмір штрафів. До речі, більшість норм, які передбачають відповідальність за зазначені адміністративні правопорушення, не змінювалися з 1997 року. На цей час розмір санкцій є неспіврозмірним з шкодою, яка завдається внаслідок пожеж. Прошу прийняти закон в першому читанні. Дякую. Дякую. До слова запрошується голова підкомітету Комітету з питань правоохоронної діяльності Медяник В'ячеслав Анатолійович. Шановний головуючий, шановні колеги, Комітет з питань правоохоронної діяльності розглянув на своєму засіданні проект закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за порушення законодавства у сфері захисту природних екосистем від пожеж, внесений народним депутатом України Бондаренком та іншими народними депутатами України. Метою законопроекту є посилення адміністративної відповідальності за порушення правил пожежної безпеки. Запропоновані зміни до Кодексу України про адміністративне правопорушення, згідно з якими збільшується розмір адміністративного стягнення у виді штрафу за вчинення адміністративних правопорушень, передбачених статтею 95 прим. 1, стаття 120, стаття 175, стаття 175 прим. 2, 178 прим. 16, 178 прим. 20. Також вносяться зміни до статей 223, 224, 240, 255 Кодексу України про адміністративні правопорушення, спрямовані на розширення повноважень окремих посадових осіб державних органів, а також підвищення ефективності управління та контролю у зазначених вище сферах. Вказаний законопроект тематично пов'язаний з проектом Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення захисту лісів, запобіганню пожежам на землях лісового та водного торфовищах та на землях інших категорій, що був прийнятий парламентом 1 вересня 2020 року у першому читанні за основу. Проект закону 3755 підтримується Міністерством фінансів України, Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України, Національною поліцією України. Комітет рекомендує Верховній Раді України за результатами розгляду в першому читанні прийняти за основу. Прошу підтримати. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, запишіться на
на виступи від депутатських фракцій та груп: два – за, два – проти. Саврасов Максим Віталійович. Прошу передати слово Княжицькому. Княжицький Микола Леонідович. Дякую. Шановні колеги, ну якось у нас так трапляється, що ми приймаємо дуже багато проєктів, які, в принципі, створюють тиск на бізнес, створюють можливість корупційних ризиків, створюють можливість для отримання хабарів, навіть там, де це потрібно. Які в нас зауваження до цього законопроекту? По-перше, навіть його назва не повною мірою відповідає суті, оскільки в тексті законопроекту йдеться про порушення вимог нормативно-правових актів і нормативних документів з питань технічної експлуатації електричних станцій і мереж енергетичного обладнання, правил пожежної безпеки на транспорті, а не безпосередньо порушення природоохоронного законодавства. Окремі запропоновані розміри штрафів за такі порушення є неспівмірними з самими порушеннями. На це звертаю увагу, до речі, і Головне експертне управління Верховної Ради України. Окремі органи наділяються нетиповими для них повноваженнями. Наприклад, просто подумайте, як це звучить, органи рибоохорони наділяються правом розглядати справи про адміністративні правопорушення, пов'язані з порушенням правил пожежної безпеки. Ну, це дещо абсурдно. Неспівмірність відповідальності під прикриттям охорони навколишнього середовища може мати, як я говорив спочатку, і великі корупційні ризики. Тиск на представників малого бізнесу замість того, щоб ми досягли бажаного результату. Попри те, розуміючи важливість і необхідність прийняття цього законопроєкту, «Європейська солідарність» підтримає його в першому читанні, але ми наполягаємо на допрацюванні серйозному цього закону до другого читання і будемо над ним працювати. Дякую. Дякуємо. Арешонков Володимир, група «Довіра». Будь ласка, пане Володимире. Арешонков Володимир, депутатська група «Довіра», Житомирщина. Усім, хто критикує як даний законопроект, так і те, що в останній час Комітет з питань правоохоронної діяльності розглядає достатньо велику кількість законопроєктів, в яких іде мова про посилення відповідальності за вчинення тих чи інших правопорушень, злочинів. Так от усім поборникам свобод і прав людини хочу нагадати наступне. На минулому тижні відбулось спільне засідання Комітету з питань екології, природокористування та правоохоронної діяльності на Житомирщині, в місцях, де в березні минулого року розпочалась масштабна пожежа, яка захопила 5 областей України, яка розгорнулась навколо атомної станції Чорнобильської, і наслідки якої відчули на собі половина території України, тому що хвіст від горіння цих матеріалів пішов за Київ і далі в напрямок Східної і Північної України. Так от, питання в тому, що сьогодні ті установи, організації, ті посадові особи, які мають відповідати за дотримання всього комплексу заходів, пов'язаних з протипожежною безпекою, і створенням умов, щоб не допускати таких явищ, вони, безперечно, мають інструментарій, але він має відповідати сучасним реаліям. І не 170 гривень за подібні правопорушення, а набагато жорсткіші і засоби, і весь комплекс того, що необхідно робити. Тому сьогодні ми через даний законопроект звертаємося і до центральних органів виконавчої влади, хто відповідає за цю роботу, і до всіх нас, шановні. Шуфрич Нестор Іванович, опозиційна платформа «За життя», будь ласка. Дякую, шановна пані головуюча.
Шановні колеги, безумовно, питання, яке зараз ми розглядаємо, має об'єднати цей зал, тому що в умовах, коли ми фактично втратили за роки незалежності 6 мільйонів гектарів лісів, спостерігати спокійно, як їх ще і спалюють, це безвідповідально і не по-державницьки. Я розумію, що нам потрібно зараз взяти під контроль окремі напрямки підприємницької діяльності, які можуть спровокувати відповідні пожежі. Але я з власного досвіду, як міністр з питань надзвичайних ситуацій, можу вам сказати, по-перше, за безпеку лісів і за гасіння пожеж відповідає не МНС, а саме Державний комітет лісного господарства. Це їх відповідальність, а сили сьогодні служби з надзвичайних ситуацій приходять їм на допомогу. На жаль, під час проведення розслідувань причин підпалу лісу, одна з головних причин, в тому числі хрестоматійний випадок, це пожежа в Херсоні в 2007 році, підпали умисні на містах, де потім виявили незаконні вирубки лісів. Тому сьогодні, підтримуючи цей закон в першому читанні, ми маємо розуміти, що в абсолютній більшості причина масштабних лісових пожеж – це покриття незаконних вирубок. І якщо ми визнаємо в собі силу притягувати відповідальність тих, хто спочатку ліс вирубує, а потім палить сліди злочину, то тоді ми можемо говорити, що ми відповідально і з розумінням, і професійно, компетентно поставили до цієї проблеми. А поки що це тільки спроба. Дякую за увагу. Дякуємо. Тарас Батенко, будь ласка. Група «Партія за майбутнє». Прошу, пане Тарасе. Дякую. Прошу передати слово народному депутату Антону Полякову. Антон Поляков, будь ласка. Шановні колеги, на сьогодні у нас сталася дуже критична ситуація, коли в парламенті вже другий рік відсутній легендарний народний депутат Олег Валерійович Ляшко. Завдяки цьому вже другий рік поспіль під час прийняття бюджету ми не закуповуємо за мільйони гривень, за сотні мільйонів гривень пожежні машини. І їх нам не вистачає. Але якщо серйозно, то пожежі збільшилися, збитки збільшилися, людські втрати збільшилися, а штрафи залишилися на рівні 97-го року. Звісно, наша депутатська група буде підтримувати цей законопроект, але ми хочемо зауважити, що до другого читання треба допрацювати всі зауваження, які були висловлені нашими колегами, та хочемо сказати водночас, що саме по собі збільшення штрафів та санкцій, воно не призводить до невідворотності цього, скажімо так, настання відповідальності. Тому треба все це виправити до другого читання. Дякую за увагу. Дякуємо. Хто ще бажає виступити? Бачу один та два. Будь ласка, від «Слуг народу» Овчинникова, будь ласка, вам слово. З місця, я так розумію, то, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Хотіла б зазначити, що глобальні зміни активно впливають на всю планету Земля, і Україна не є виключенням. А тільки за останні десятиріччя в світі це 4 мільйони квадратних кілометрів пожеж. Це як 6,5 площ нашої країни. І пожежі будуть збільшуватись. Зазначу, що ще в вересні ми зробили дуже рішучий крок, підтримали законопроект про запобігання пожеж лісових ресурсів, і за цей період були дуже важливі стратегічні кроки, зроблені коректно, вірно, з прийняттям концепту національної лісової стратегії, далі національної групи, яка працює щодо попереджень пожеж в Україні. І головне, це подальші кроки, які захищають ліси Карпат на рівні підзаконних актів. Треба підтримати цей законопроект, він збільшує адміністративну відповідальність і він максимально дає нам можливість рухатись далі, попереджувати і лікувати ці екосистемні рани, які є в нашій країні. Дякую. Дякую. Соломія Бобровська, будь ласка, фракція «Голос».
Доброго дня, шановні колеги. Фракція «Голос» буде підтримувати в першому читанні даний законопроект, але насправді, окрім лісів, стерні, яка в нас регулярно, вже звично, затуманює всі траси і дороги і спричинює дуже багато ДТП на дорогах, і не лише, я тут говорю про людські життя, а окремо варто звернути увагу на те, як страждають всі живі істоти, яких ми спалюємо під час всіх цих підготовок до польових робіт. Але попри все, тут є ще один момент. Стаття, яка говорить про порушення встановлених законодавства вимог пожежної безпеки. І тут величезна увага має бути звернена, зокрема, до ДСНС обласних і міських, які так часто закривають очі або беруть хабарі за пропуск і так звану наявність пожежної безпеки, вимог, дотримання вимог пожежної безпеки у школах, садочках, коледжах і так далі, і так далі. І тут я нагадаю Одесу, зокрема, коледж і табір Вікторія дитячий, які призвели просто до безповоротних втрат. І насправді тут мало лише одних адмінштрафів, які просто збільшуються ціновою політикою. Насправді це не є панацея. Дякую. Дякую. Чи всі бажаючі висловилися? Я так розумію, що всі. Тоді треба підготуватися до голосування, шановні колеги. Прошу запросити всіх до залу. Підготуйтесь до голосування, будь ласка. Запросіть народних депутатів до зали. Готові? Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проекту закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за порушення законодавства у сфері захисту природних екосистем від пожежі. Реєстраційний номер 3755. Готові голосувати? Готові? Прошу підтримати та проголосувати. «324 за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання порядку денного. Є пропозиція їх проголосувати без обговорення. Це проект постанови про визначення ювілейних дат і... Добре. Я почув. Максим Аркадійович, в мене ж гарний слух, ви ж знаєте. Вам запропонований до розгляду проект постанови про визначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2021 році, реєстраційний номер 4478. Пропонується розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. За 235 рішення прийнято. До слова запрошується перший заступник голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Констанкевич Ірина Мирославівна. Шановні народні депутати, прошу хвильку вашої уваги і закликаю до оперативного і ефективного вислуховування цього питання. Отже, Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики підготував проєкт постанови про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2021 році. У додатку до проєкту постанови є перелік пам'ятних дат і ювілеїв, які пропонується відзначити у 2021 році. При підготовці додатку були враховані пропозиції, що надійшли до комітету від народних депутатів України, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, установ та організацій. За результатами розгляду на своєму засіданні 2 грудня 2020 року, протокол номер 48, Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендує Верховній Раді України прийняти проєкт постанови про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2021 році за основу та в цілому. Шановні народні депутати, я прошу підтримати постанову, яка врахувала усі компромісні думки. І, зокрема, якщо ви звернете увагу на текст постанови, ми пропонуємо з метою відзначення та збереження національної пам'яті на державному рівні провести
урочисте відзначення пам'ятних дат і ювілеїв та або меморіальних заходів. Тобто ми знайшли уніфіковане компромісне формулювання. В додатку пропонується ювілейні дати, постаті та дати зі світовим значенням. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, запишіться: два – за, два – проти по фракціям. Бакумов Олександр Сергійович. Прошу передати слово Бужанському. Бужанський, будь ласка. Максим Бужанський, народний депутат «Слуга народу». Шановні колеги, я прошу вас, я звертаюся до кожного з вас, не підтримувати цю постанову. Досить з нас легалізації есесівців. Там є такий персонаж, наприклад, Перфейський. Він там як художник значиться. А він ні службу в дивізії СС Галичина. Він присягав фюреру Третього Райха Адольфу Гітлеру. Кого ви зібралися вшанувати? Кого? Це буде ганьба і сором. Я прошу вас, особисто кожного, не підтримувати цю постанову. Це сором і ганьба. Досить легалізації нацистів. Досить легалізації колаборантів. Досить легалізації есесівців. Не голосуємо за цю постанову. Красною, колеги, я вас особисто прошу. Кожного з вас. Дякую. Степан Кубів, «Європейська солідарність», будь ласка. Шановна головуюча, слово прошу передати В'ятровичу Володимиру. Володимир В'ятрович, будь ласка. Я дуже радий, що ми розглядаємо таке питання, тому що я впевнений, що спільне уявлення про минуле – це дуже важливий елемент формування національної ідентичності, і календар урочистих дат є одним з інструментів формування цієї національної ідентичності і національної пам'яті. Я дуже радий, що в тих датах, які ми будемо відзначати наступного, 21-го року, є дати, де, коли ми вшановуємо пам'ять і вояків Української повстанської армії, і вояків Червоної армії. Є і про козаків, і про українських князів. Я дуже радий, що там є ключові українські події, такі як битва під Хотоном, такі як створення Української греко-католицької церкви, століття створення Української автокефальної православної церкви. Я дуже радий, що це, власне, ті події і постаті, які будуть єднати Україну. А до попереднього колеги, який виступав, хотів би звернутися, зважаючи на те, його нібито історичну освіту, пора вже, напевно, виростати з піонерських шортів, пора вже, напевно, відриватися від книжки «Короткий курс історії ВКПБ» і пробувати дивитися все-таки на українську історію українськими очима. Закликаю колег голосувати за цю надзвичайно важливу постанову, яка формує, власне, український погляд на українське минуле. Дякую. Клименко Юлія Леонідівна. Бобровська. Бобровська Соломія Анатолійовна. Шановні колеги, можете сісти переді мною, будь ласка, колега. Величезне прохання від фракції «Голос» підтримати дану постанову і нарешті уніфікувати справді величезну колосальну роботу, яку проробив гуманітарний комітет і фактично вніс на розгляд Верховній Раді дуже правильні дати, які насправді об'єднують і вчать і маленьких українців, і дорослих, і тих, хто ще далеко від України, правильних речей і правильних історичних дат. Окремо, безперечно, як родженка Волині не можу не подякувати за відзначення, безперечно, пам'яті Лесі Українки, Дмитра Клічківського, Клима Савури, який, безперечно, є одним з найвидатнішою постаттю, командиром УПА «Північ», і, безперечно, за Євгена Коновальця, який так муліє очі моїм колегам з фракції з монобільшості, тому що саме він був ідеологом українського націоналізму. Я буду вдячна, якщо Верховна Рада підтримає і нарешті відзначить всіх тих, хто творить нашу історію. Дякую. Шуфрич Нестор Іванович. Шевченко. Дякую, шановний головуючий. Я уважно спостерігав за дискусією в залі під час розгляду цього законопроекту, проекту постанови і позиції різних фракцій. Ну, очевидно, що, на жаль, ця постанова точно не об'єднає сьогодні під час голосування за цей законопроект. Мені прикро, що абсолютно відсутня згадка, на жаль, річниці початку Великої Вітчизняної війни. Так, вона саме велика і саме вітчизняна. І розпочалася вона саме 22 червня 1941 року. 35-та річниця Чорнобильської трагедії.
теж залишається поза увагою Верховної Ради України. Для мене це несприйнятно. Я поважаю погляди всіх наших колег, але вважаю, що під час підготовки цього проекту постанови було знехтовано цілою низкою подій, які мали історичну роль в житті нашої країни, українців, незалежно від того, в якій Україні вони працювали, в радянській або незалежній. Тому наша фракція утримується від цього голосування. Дякую. Дякуємо. Крулько Іван, «Батьківщина», будь ласка. Іван Крулько, фракція «Батьківщина». Здавалося б, законопроект достатньо зрозумілий і простий відзначення пам'ятних дат. Але подивіться, наскільки він є визначальним. Цей законопроект в українській незалежній державі дуже чітко показує, хто представляє патріотичну частину українського парламенту, а хто представляє п'яту колону, котра не бачить української держави як незалежної. Цей законопроект саме про це. Тому якщо ми хочемо мати українську державу, а наступного року відзначаємо 30-ту річницю від відновлення державної незалежності України, то мусимо пам'ятати свою історію, мусимо відновлювати національну пам'ять. А всіх тих, які сьогодні працюють проти української держави, навіть такими постановами, ми маємо показувати всій країні. І щоб українці робили висновки, хто стоїть і на яких позиціях. «Батьківщина» буде голосувати «за». Дякую. Ігор Гусь, група «За майбутнє», будь ласка. Ребята, відійдіть, будь ласка. Шановні друзі, я закликаю всіх в цьому залі підтримати це рішення. Особливо колег з «Слуги народу». Це компромісне рішення, над яким працював комітет. Там дійсно збалансовано різні дати. Але ключовий меседж дуже простий. Ми за Україну чи ми проти України? Ми за історичну пам'ять, ми за історичну справедливість. Ми за те, щоб згадати всіх тих, хто стояв за Україну. Всіх тих, хто проливав кров за Україну. Всіх тих, хто боровся за незалежну Україну. Тому я прошу всіх сьогодні і зараз об'єднатися в цьому рішенні, підтримати наших колег з комітету профільного. Дійсно, вони проробили велику, серйозну роботу, роботу глибоку, підключали, власне, спеціалістів і експертів. І я переконаний, що проукраїнська більшість існує в цьому залі і проголосує «за». Голосуємо «за». Ставлю на голосування пропозицію. Ні. Будь ласка, підготуйтесь до голосування. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2021 році. Реєстраційний номер 4478. Товариство, там є голодомори, голоди, там шанування Бабиного Яру 80 років. Сторіччя голоду. Готові, голодомору, вибачте, років, будь ласка, готові голосувати? Хто не проголосує, той не проголосує за вшанування Бабиного Яру. Ірина Мирославівна, у вас немає цієї одної хвилини, вибачте, є регламент. Будь ласка, підготуйтесь до голосування, всі готові? Прошу підтримати та проголосувати. За 238, рішення прийнято. Дякую. По фракціям покажіть. Наступне питання порядку денного – це проект постанови про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування причин збитковості підприємств вугільного промислового комплексу. Реєстраційний номер 2528. Є пропозиція 2 хвилини дати виступити з обговоренням? Ми домовлялися по-іншому. Без обговорення.
Дивіться, мені колеги казали, що без обговорення буде. Ставлю на голосування проект постанови щодо скороченої процедури про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування причин збитковості підприємств вугільно-промислового комплексу реєстраційний номер 2528. Прошу підтримати та проголосувати. До слова запрошується народний депутат України Камельчук Юрій Олександрович. Я домовився чи ні? Вони, якщо можна. Добрий день, шановні колеги. Отже, до суті питання, для чого потрібна тимчасова слідча комісія? Тимчасова слідча комісія направлена на розслідування причин збитковості підприємств вугільно-промислового комплексу, на яке ми щороку направляємо мільярди гривень підтримки. Частина цієї підтримки насправді не потрібна, оскільки можна оптимізувати дуже багато процесів. Це стосується і самого видобутку вугілля, і погіршення якості видобутку вугілля, і заборгованості вуглевидобувних підприємств щодо електричної енергії. Тому що в зв'язку з цим в них виникають інші підключення, за якими вони закуповують електроенергію потім по підвищених тарифах. І є й інші причини. Насамперед, ТСК буде розслідувати підприємства «Львіввугілля», «Волиньвугілля», «Львівська вугільна компанія», «Шахта «Надія», передпускова дирекція шахти номер 10 «Нововолинська». І кілька речей, фактів вам додам. Понад 100 мільйонів гривень на рік іде на отримання уже понад 30 років недобудованої шахти «Надія» Нововолинська, яка будується поблизу Нововолинська. Фактично заблокована робота шахти «Надія» через борги по електроенергії. Це сталося з різних причин. Основні причини – це неправильний менеджмент і крадіжки, які були зафіксовані аудитом Міненерго. Також аудитом і Службою безпеки України було виявлено в цьому році понад 200 мільйонів гривень фактично пограбунку на львівській вугільній компанії. Видобуток шламу і використання його в оборудках по змішуванню з вугіллям приносить її організаторам від 1 до 2 мільярдів прибутку на рік. ДП «Львіввугілля» постачає приватним компаніям, які боргують їм кошти за це ж саме вугілля, продовжує постачати те саме вугілля, яке вони використовують для змішування. З шахт вивозиться вугілля під прикриттям породи, насправді. Завантажується автомобіль. Дякую. До слова запрошується голова Комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України Кальченко Сергій Віталійович. Шановна президія, шановні народні депутати, регламентний комітет на своєму засіданні розглянув проект постанови реєстраційний 2528 про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування причин збитковості підприємств вугільно-паливного комплексу. Як вказано в пояснювальній записці, мета утворення цієї комісії – це здійснення парламентського контролю щодо причин збитковості підприємств вугільно-промислового комплексу та здійснення неупередженого і прозорого розслідування обставин та причин критичного становища щодо заборгованості по заробітній платі працівникам вугільних підприємств. Згідно з пропозиціями парламентських фракцій депутатських груп, пропонується обрати до персонального складу цієї комісії представників від фракції партії «Слуга народу», партії «Опозиційна платформа за життя» і депутатської групи «Довіра». Від інших парламентських фракцій депутатських груп пропозиції до персонального складу цієї комісії не надійшло. Отже, у підсумку регламентний комітет прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді розглянути цей проєкт постанови і прийняти рішення відповідно до частини 3 статті 138 регламенту Верховної Ради України. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, запишіться: два за, два проти по фракціям. Камельчук Юрій Олександрович.
Я ще раз прошу всіх підтримати проект даної постанови про створення тимчасової слідчої комісії. Протягом півроку ми будемо розслідувати дані дії конкретних керівників конкретних підприємств. Причому хочу зазначити, що сфера діяльності розслідування ТСК не обмежується тільки згаданими мною підприємствами, а вона розповсюджується на усі підприємства вугільної галузі України, незалежно від форм власності. Дякую, прошу підтримати. Южаніна Ніна Петрівна. Прошу передати слово Михайлу Бондар. Бондар Михайло Леонтійович. Шановні колеги, ми буквально півгодинки назад з колегами Волинець і Мороз якраз мали брифінг по питанню заборгованості по шахтарських колективах. І це все зрозуміло, чому ці підприємства збиткові. Почнемо з цього, як розпочиналася робота цього парламенту 9-го скликання. Комітет Верховної Ради з палива, енергетики і ЖКХ протягнули поправку, якою дозволили імпорт електроенергії з Російської Федерації і з Білорусі. Що це дало? Це дало, що на складах вугільних підприємств почали лежати видобута продукція, яка не мала можливості реалізовуватися. Далі люди Коломойського через Центр Енерго почали завозити вугілля з Російської Федерації з тимчасово окупованих територій. Знову ж таки, вугільна продукція наших підприємств оставалася на складах. Тобто вони не мали можливості реалізувати цієї продукції і відповідно заплатити заробітну платню своїм шахтарям. Тому почали звертатися до бюджету, до держави, щоб покрити цю різницю в собівартості ціни на вугільну продукцію з державного бюджету. Що ми маємо? До сих пір вже декілька місяців, більше 5-6, ця заборгованість не гаситься. Люди страйкують, відповідно, не добувають вугілля. Відповідно, знову ж таки, не мають що продати державі і не мають за що отримати кошти, щоб отримати заробітну платню. Оце все воно і складає, чому ці підприємства збиткові. Тому, колеги, я вас буду просити не голосувати за цю постанову. Краще підтримуйте створення ТСК по вагнерівцях і по Шереметі. Дякую. Мамка Григорій Миколайович. Прошу передати слово Колтуновичу. Колтунович Олександр Сергійович. Дякую, шановний головуючий, шановні колеги. Питання дійсно в модернізації і вирішення проблем вугільної галузі потребує вирішення, тому що на сьогоднішній день там 33 шахти, 70 тисяч працюючих, борги майже 2 мільярди гривень. Це ті речі, які мають бути вирішені. Але ми ж з вами проголосували два тижні назад про те, щоб 1,4 мільярди покрити для шахтарів. Але ми цього не бачимо. Ще по сьогоднішній день не перерахували ці кошти. Це раз. Другий момент. Нас цікавить, щоб якщо вже ви створюєте ТСК, щоб ви розслідували факти того, що ми не підтримуємо вітчизняні шахти, а імпортуємо вугілля. Дивіться, ми у цьому році за 10 місяців на 1,5 мільярди доларів імпортували вугілля із-за кордону. В тому числі 30% зі Сполучених Штатів, з Пенсильванії, славнозвісне вугілля. Вдумайтесь, ми не підтримуємо вітчизняних 70 тисяч шахтарів, а підтримуємо російське вугілля, США, інші країни. У нас має бути захист національних інтересів. Це перший момент. А другий момент, безумовно, у нас видобуток вугілля падає. Мінус майже 16% у цьому році. Це великі цифри, і вони свідчать про те, що питання національної чи державної політики у сфері вугільної галузі, воно не відповідає національним інтересам. І останнє. Наша фракція за вирішення цих питань. Але ми не будемо підтримувати створення цієї ТСК, тому що ми розуміємо, що вона має на меті конкуренцію двох фінансово-промислових груп. Ми в цьому приймати не будемо участі і закликаємо вирішувати міністерство профільне і профільний комітет нагальні питання. Є питання шахтарів, вирішуйте. Є питання шахт, тому що це бюджетоутворюючі галузі, це бюджетоутворюючі шахти в багатьох регіонах Донецької, Луганської областей. Ці питання потребують комплексного і глобального вирішення. Дякую за увагу. Абдуллін Олександр Рафхатович. Кучеренко Олексій Юрійович.
Дякую. Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Шановні друзі, шановні колеги, шановні шахтарі, яким ми безумовно співчуваємо, бо величезні проблеми з року на рік переходять, шановні наші колеги і слуг народу. Скажіть, будь ласка, просте питання. Я дивлюся на склад цієї комісії потенційний, на ініціаторів, там переважна більшість, 90% депутати «Слуги народу». Скажіть, друзі, а чого вам не вистачає, щоб за півтора року без всякої слідчої комісії врешті-решт розібратися, а що ж у нас відбувається в вугільній галузі? Може, ви нам нарешті міністра представите? Друзі, ми 9 місяців з одним виконуючим обов'язки живемо, з іншим виконуючим обов'язки живемо. Завтра ви нам третього будете презентувати. Скажіть, будь ласка, шановні, а ви не розумієте, що тут проблема не тільки в вугільній галузі і в тому, що там продовжують працювати схеми, які були і до вас, і до ваших попередників? Ті ж самі смотрящі, поставляють ті ж самі вугілля. Скажіть, будь ласка, а ви не розумієте, що треба розібратися, чому взагалі за півтора року вашої роботи збитковим став весь сектор енергетики? Ви розумієте, що на сьогодні в енергоринку 45 мільярдів боргів? А чому стала збитковим компанія «Центренерго» державна, яка до вас була прибутковою, яка має розраховуватися за це вугілля з цими шахтами? А чому став збитковим «Енергоатом»? А чому стала збитковим «Укренерго»? Друзі, я вас благаю, не треба пародії, розгляньте це питання. Ми нещодавно до вас зверталися з проханням створити ТСК по НАК «Нафтогазу». Ви нам не дозволили цього робити, але після цього Держаудит знайшов там 75 мільярдів недоплачених грошей. Хочете досліджувати реально? Давайте разом фахово, але на початок призначте міністра. І хай він нам відповідає, що він буде робити з енергетикою України. Слава Україні! Бачу. Скороход і Шахов. Скороход Анна Костянтинівна, потім Шахов, і переходимо до голосування. Будь ласка, запросіть народних депутатів до зали. Шановні колеги, ми можемо звернути увагу, що тимчасова слідча комісія складається з представників Комітету енергетики і ЖКП. Можливо, просто необхідно комітету почати нормально працювати, тому що ми, як комітет, дійсно можемо всі перевірки зробити, зрозуміти збитковість, яка всім зрозуміла, але просто з цим ніхто нічого не хоче робити. Шановні колеги, мені не зрозуміло, чому виноситься питання лише шахт Західного регіону. Чому не виноситься питання по шахтах Донбасу, які так само збиткові? Чому не виноситься питання про те, що в компанії ДТЕК були забрані і нерентабельні шахти, і їм було компенсовано сотні мільйонів гривень за розірвання цих договорів? Хто за це буде відповідати? Скажіть, будь ласка. Не вважаю необхідним створення ТСК. Треба просто, щоб комітет виконував свою роботу. Дякую. Шахов Сергій Володимирович. Після цього голосуємо. Запросіть народних депутатів до зали. Сергій Шахов, Луганщина, депутатська група «Довіра». Шановні колеги, а що за такі привілеї? Одним шахтам даємо розбиратися, а з іншими шахтами не розбираємося. Скажіть, будь ласка, чому другорядними ставлять одних шахтарів до інших? Чи один мільярд вкрали? Да вкрали сотні мільярдів гривень, з яких треба розбиратися. Я дуже вдячний колегам, які сьогодні хочуть зробити цю тимчасову слідчу комісію. Але група «Довіра» вимагає поставити на розгляд сьогодні всю вугільну галузь і повністю зробити аудит за весь період часу, куди пішли сотні мільярдів гривень. Хто везе сьогодні контрабанду з Африки? Хто сьогодні везе копанку з тих територій і залишили сьогодні людей бідкатися без заробітних плат півроку? Чому сьогодні люди повинні страждати і ніхто не покараний? 175 стаття Кримінального кодексу свідчить про те, що хто не платить зарплату, повинен відповідати. Чому сьогодні матері стоять до наших приймалень? Тому, шановні колеги, додайте всі шахти, все ТСК. Додайте повністю все розслідування. Тоді наша група буде підтримувати цю проєкт постанови. Дякую. Всі бажаючі виступили? Желізняк. Голос, і після цього голосуємо. Да, Ярослав Іванович. Передайте слово Гео Лерос. Гео Багратович Лерос. Шановні народні депутати,
Мені, ось я сиджу, дивлюся, як створюється одна ТСК, інша ТСК. Але коли офіс генерального прокурора разом з офісом президента відмазують пана Ахметова з його «Роттердам Плюс», який нанес збитки 39 мільярдів гривень Україні, чомусь ніхто не хоче створити ТСК. Давайте вже у цьому ТСК врахуємо все абсолютно. І «Роттердам Плюс», і інші махінації, які були створені на протязі 10 років. Дякую. Переходимо до голосування. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування причин збитковості підприємств вугільно-промислового комплексу, реєстраційний номер 2528. Прошу підтримати та проголосувати. За 181, рішення прийнято. Вам запропонований до розгляду проект закону про внесення змін до статті 183 Кримінально-процесуального кодексу України щодо права слідчого судді, суду не визначати розмір застави у кримінальному провадженні, реєстраційний номер 3915. Це друге читання. До трибуни запрошується голова підкомітету Комітету з питань правоохоронної діяльності Яцик Юлія Григорівна. Хтось буде наполягати на правках? Ні, можемо голосувати. Будь ласка, підготуйтесь до голосування. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект закону про внесення змін до статті 183 Кримінально-процесуального кодексу України щодо права слідчого судді, суду не визначати розмір застави у кримінальному провадженні, реєстраційний номер 3915. Готові голосувати? Готові? Прошу підтримати та проголосувати. За 263 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Наступне питання – це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо захисту житлових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, реєстраційний номер 3577. Буде хтось на правках наполягати? Тоді на трибуну запрошується голова підкомітету Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Рябуха Тетяна Васильівна. Хто? Цимбалюк і Королевська? Скільки правок? Михайло Михайлович, скільки правок у вас? Одна правка? Будь ласка, включіть мікрофон Михайлу Михайловичу Цимбалюку. Номер правки тільки назвіть, будь ласка, спочатку. Дякую. Шановний пане Голово, шановні народні депутати, насправді законопроект щодо захисту житлових прав дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, є надзвичайно важливим, і фракція «Батьківщина» буде його голосувати в другому читанні і в цілому. Але ми з Юлією Тимошенко вносили ряд правок, які стосувалися розширення категорії дітей, які цим законом будуть захищати їхні права житлові. І дуже прикро, що їх не враховано. Але ми вважаємо, що є ще одна річ, де Кабінет міністрів може підзаконними актами все-таки захистити хоча б від шахрайських дій тих, які будуть видавати дітям або тим особам, які підлягають під дію цього закону, компенсації за неотримане житло. Я прошу не ставити правку. Дякую. Наталія Юріївна, які правки? Шановні колеги, номера правок, скажіть, будь ласка. 4 правки, поправка 8, 15, 25 і 34. Давайте дві хвилини проголосуємо. Дві хвилини, будь ласка, так. Дайте дві хвилини, будь ласка, Наталія Юріївна. Будь ласка, перепустіть. Шановні колеги, шановні присутні. В цілому це непоганий законопроект, але ж, на жаль, ми подавали правки до цього законопроекту для того, щоб вирішити, ми вважаємо, дуже актуальне та дуже сьогодні проблемне питання. Тому що
передбачається можливість в цьому законопроекті постановки на житловий облік дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського опікування, а також осіб з їх числа, які не перебувають на обліку внутрішньо переміщених осіб, але мають місце походження з населених пунктів, розташованих на лінії зіткнення в зоні військового конфлікту на Донбасі. А сам проект передбачав постановку на такий облік лише дітей місцем проживання, яких були населені пункти тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей, РК, Крим і місті Севастополь. Тому ми все ж таки пропонували на тому, щоб діти, які проживають сьогодні на лінії зіткнення та страждають, на жаль, щоденно від військових дій, також мали право. І я хочу подякувати комітету, що ці пропозиції були враховані. І ми сподіваємося, що цей законопроект не буде черговою наміреннями декларації, а що все ж таки уряд виконає всі ці умови, і ми дійсно зможемо надати можливість дітям не тільки стояти на обліку, а ще й отримати сьогодні житло. Но, на жаль, правка номер 15, яку ми також пропонували, вона була відхилена. Тому що 50% знижка плати за користування житлом в межах норм, передбачених цінних законодавством, ми пропонували таку норму. І також ще ряд соціально значимих пільг та гарантій для людей, які родин, які постраждали. На жаль, це було відхилено. Тому я прошу поправку номер 15 поставити на підтвердження, а всі інші правки наші враховані. Дякую. Ні, Наталія Юріївна, оскільки ви підняли питання по чотирьом правкам, вони всі будуть ставитись. Три з них були враховані комітетом, зараз вони поставляться на підтвердження, а та на врахування. Ставлю на голосування правку номер 8. Комітетом вона підтримана, але автор наполягає на її підтвердженні. Прошу голосувати. Правка номер 8. За 296. Правка підтверджена. Наступна правка 15. Автор, я так розумію, що проти своєї правки. А ні, 15 правка, вона відхилена. Комітет її не підтримав. Готові голосувати? Правка номер 15. Прошу визначатись та голосувати. За 82. Рішення не прийнято. Ні, Наталія Юріївна, не наполягає, не працює. Автор проти своєї правки. Ставлю правку номер 25. Вона врахована. Шукаю. 25 правка. Автор виступає проти неї. Поставив її на підтвердження. На підтвердження. Навіщо це робити, Наталія? Прошу підтримати та проголосувати. За 305. Правка підтверджена. Правка номер 34. Автор знову виступає проти своєї правки. Я не розумію, тут закон про дітей, а автор все проти да проти. Позиція комітету. Правка номер 34 врахована комітетом. Тому що автор наполягає, щоб не враховувати цю правку. Щоб підтвердили, автор проти тоді правки. Прошу визначатися та голосувати. Убирають. Жовт. Вона ж хоче і проти, а в нас вона врахована. Ні. Ну, правильно ж, Дмитрий Олександрович.
уже оставляем так, как есть. За 216 правка не підтримана. Ставлю голосувати за закон в цілому. Наталія, можна вас на хвилинку? Ну, ви ж правильно ж? Ну, вона ж саме на те, щоб не. Шановні колеги, я звертаюся до всіх народних депутатів. Давайте не гратися правками і давайте не вигравати плюс одну, дві, три, п'ять хвилин. Тому що якщо потім злітає закон, це погано для всіх. І для опозиції, і для влади. Особливо, коли це стосується дітей-сиріт.
Будь ласка, підготуйтесь до голосування. Ставлю закон на голосування. Законопроект, вибачте. Ставлю на голосування законопроект про прийняття в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо захисту житлових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування осіб з їх числа. Реєстраційний номер 3577. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 330, рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Шановні колеги, Герасимов з процедури. Шановний Дмитро Олександрович, шановні колеги, сьогодні в нас в порядку денному є багато законів про зміну меж міст, а також декілька ратифікацій Комітету з питань європейської інтеграції. Шановні колеги, прохання без обговорення проголосувати і прийняти ці важливі законопроекти сьогодні, бо я розумію, що всі фракції їх мають підтримати. Дякую. Шановні колеги, в нас декілька ратифікацій. І голосуємо. Голосуємо? За що голосуємо? Зараз я розповім. Просять, окрім 0083, це ратифікація. Яка? Да. Не всі? Давайте тоді ратифікації. Давайте ратифікації зараз. Підійдіть сюди, будь ласка. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту закону про приєднання України до розширеної часткової угоди про спорт. Реєстраційний номер 0054. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 325, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного – це ратифікація, реєстраційний номер 0057. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту закону про ратифікацію протоколу між Урядом України і Урядом Сполученого Королівства Велика Британія та Північна Ірландія про внесення змін до угоди між Урядом України і Урядом Сполученого Королівства Велика Британія та Північна Ірландія про міжнародні автотранспортні перевезення. Реєстраційний номер 0057. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 329, рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту закону про ратифікацію протоколу між Кабінетом міністрів України та Урядом Сполученого Королівства Велика Британія та Північна Ірландія про внесення змін до меморандуму про взаєморозуміння між Кабінетом міністрів України та Урядом Сполученого Королівства Велика Британія та Північна Ірландія щодо обміну та взаємодії охорони інформації з обмеженим доступом у сфері оборони. Реєстраційний номер 0069. Прошу підтримати та проголосувати. За 317, рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту закону про ратифікацію протоколу про внесення змін до Конвенції між Урядом України і Урядом Республіки Австрія про уникнення подвійного оподаткування та попередження податкових ухилень стосовно податків і доходів і на майно. Реєстраційний номер 0073. Готові голосувати?
Прошу підтримати та проголосувати. За 320. Рішення прийнято. Шановні колеги, наступне питання – це ратифікація 0053 з Великою Британією. Наполягають з обговоренням. Я пропоную зараз її пройти з обговоренням, а поки, пан Безгін, підійдіть, будь ласка, і ми проговоримо щодо зміни межі. Вам запропонований до розгляду проект закону про ратифікацію про угоду про політичне співробітництво, вільну торгівлю та стратегічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії, реєстраційний номер 0083. Пропонується розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. За 256. Рішення прийнято. Шановні колеги, будь ласка, до слова запрошується міністр закордонних справ Кулєба Дмитро Іванович. Доброго дня, шановний Дмитро Олександрович, шановні народні депутати. Сьогодні я маю честь представити на ваш розгляд без перебільшення історичний документ угоду про політичне співробітництво, вільну торгівлю і стратегічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Ратифікувавши цю угоду, ми виведемо відносини з Британією, нашим надійним другом і партнером, на якісно новий рівень. Будуть створені оптимальні умови для вільної торгівлі між нашими країнами. Це сприятиме виходу українських компаній з їхніми товарами і на ринок Великої Британії. Крім того, ми завдяки цій угоді посилимо політичне партнерство і перетворимо його на стратегічне партнерство з Британією в протидії російській агресії проти нашої держави. Ми запровадимо новий формат відносин, який забезпечить регулярний обмін і погодження ключових міжнародних позицій між Лондоном та Києвом. Важливо також хотів наголосити, що угода передбачає розвиток міграційного діалогу між Британією та Україною, в результаті якого умови поїздок українських громадян до Великої Британії будуть спрощені. Я прошу вас підтримати законопроект про ратифікацію цієї угоди. Дякую за увагу. Дякую. До слова запрошується голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва Мережко Олександр Олександрович. Шановні колеги, дійсно цей договір є історичною подією в житті і в зовнішній політиці України. Комітет з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва на своєму засіданні 15 грудня 2020 року розглянув внесений президентом України проект закону про ратифікацію угоди про політичне співробітництво, вільну торгівлю і стратегічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. І ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді України ратифікувати зазначену угоду. Угода закріплює цілі стратегічного політичного діалогу і співробітництва у сфері зовнішньої та безпекової політики, які відповідають сьогоднішнім пріоритетам зовнішньої політики України, а також принципи співробітництва у сфері юстиції, свободи і безпеки. Тож, шановні колеги, прошу підтримати рішення комітету та ратифікувати угоду про політичне співробітництво, вільну торгівлю і стратегічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Дякую вам за увагу. Запишіться, будь ласка, два за, два проти по фракціям.
Крулько Іван Іванович. Іван Крулько, фракція «Батьківщина». Прошу передати слово колезі Немирі. Кому? Немиря. Григорій Михайлович. Шановні колеги, фракція «Батьківщина» підтримує ратифікацію. Але я хотів би звернути увагу на прикладі, на цьому прикладі на системні проблеми, пов'язані з абсолютно недолугою, непрофесійною підготовкою таких законодавчих актів для розгляду парламенту. Лише одне порівняння. Наші колеги в британському парламенті отримали для роботи всі необхідні документи ще 6 листопада, через місяць після того, як ця угода була підтримана. Ви знаєте, коли українські парламентарі отримали для розгляду це? Позавчора, 14 грудня, і парламентський комітет був вимушений в пожежному порядку, абсолютно непідготовлене питання, без необхідної інформації розглядати. Лише тому, що принципово жоден з членів комітету не був налаштований проти, комітет висловився на підтримку. Але я звертаю увагу на те, що якщо ці системні проблеми не будуть усунені і буде так низькопрофесійно готуватися ці акти в Міністерстві закордонних справ, в Офісі Президента України, це буде нівелювати взагалі авторитет парламенту як такого. Не може бути такого в наступному. І також хочу зазначити пану міністру, щоб він уважно подивився на коректність перекладу деяких статей даної угоди. Незважаючи на ці недоліки, я звертав лише на питання процесу. По суті, фракція «Батьківщина» підтримує ратифікацію. Дякую за увагу. Климпуш-Цинцадзе, Іван Орест. Прошу передати слово Артуру Герасимову. Артур Володимирович Герасимов. Шановні колеги, хотів би нагадати, що завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки підтримці наших стратегічних міжнародних партнерів, ми досі, не дивлячись на всі потуги зеленої влади, тримаємо санкційний фронт проти країни-агресора. І саме тому стратегічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії є надзвичайно важливим. Я б закликав весь парламент підтримати цю постанову і за неї проголосувати, щоб цей законопроект обов'язково став законом. Але також хочу звернути вашу увагу, шановні колеги, шановний Дмитро Олександрович і шановні представники уряду. В нас досі лежать нератифікованими дуже багато постанов і законопроєктів про взаємний доступ на ринки праці членів сімей наших дипломатів. Це є надважливим, і мені не зрозуміло, чому команда Зеленського блокує ці постанови і не дає змоги членам сімей наших дипломатів працювати в тих країнах, де вони знаходяться разом зі своїми чоловіками і жінками. За моєю інформацією, неодноразово Міністерство закордонних справ подавало ці проєкти законопроєктів до Верховної Ради, але, на жаль, вони не приймаються. Тому ще раз звертаюся не тільки до керівництва Верховної Ради, а також і до профільного комітету парламентського для того, щоб якнайскоріше це було винесено в зал і також проголосовано. А що стосується цього стратегічного партнерства, то давайте об'єднаємося, проголосуємо і підтримаємо його. Дякую. Бурміч Анатолій Петрович. Прошу передати Колтуновичу слово. Колтунович Олександр Сергійович. Дякую, шановний пане Голово, шановні колеги. Безумовно, питання, яке стосується зовнішньоекономічної діяльності, заслуговує на увагу парламенту, і це одна з тих двох важливих передумов, які формують економічне середовище в Україні і взагалі благополуччя країни.
Але те, що нам видають за феноменальну перемогу, за головного торгово-економічного партнера, стратегії і так далі, воно насправді виглядає абсолютно примітивним. Тому що 1,3% від загального експорту України йде в Великобританію. З 1% експорту – це не стратегічний партнер, а, м'яко кажучи, другорядний. В імпорті така сама ситуація, це два. Ще один момент. У нас же з Великобританії від'ємне сальдо зовнішньої торгівлі. Це важливий момент, який необхідно вирівнювати, в тому числі різними економічними інструментами всередині країни. Третє. Чому нам не вигідна зона вільної торгівлі, будь-які речі, з більш сильним конкурентом? Тому що вони, в принципі, будуть нас витискати на внутрішньому споживчому ринку. Ми це проходили в рамках зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. З іншого боку, ринки більш розвинуті, вони здійснювали захисні бар'єри по відношенню до вітчизняної продукції. Згадайте ту ж саму зону вільної торгівлі з ЄС і 36 квот на експорт сільськогосподарської продукції з України. Тому підписання подібних документів і взагалі їх подальша імплементація в вітчизняну практику потребують, перше, переходу на іноземні технічні регламенти і стандарти, і щоб українська продукція і товаровиробники могли конкурувати з британськими, європейськими, будь-якими іншими торговими партнерами, чи точніше конкурентами. Тому з цієї точки зору нам необхідно в пояснювальній записці показати конкретні розрахунки впливу і на бюджет, які кошти необхідні для того, щоб перейти і бути більш конкурентними, і які це буде мати наслідок на зовнішньоекономічне становище України. І останнє – це інвестиції. Їх побачимо, чи вони будуть. Сумніваюсь. Дякую. Дякую. Бобровська Соломія Анатолійовна. Борис Джонсон назвав, охарактеризував стосунки і Україну з Британією як два фланги Європи, і абсолютно правий. І Великобританія для нас, безперечно, є Північна Ірландія стратегічним партнером, союзником в Західній Європі, яка підтримує всі наші потуги боротьбу, зокрема, з агресором. Більше того, скептикам попереднім хочу нагадати, що у 2020 році товарообіг між Британією і Україною склав близько мільярда доларів, з них половина – це було експорт українських товарів. І, безперечно, це історична подія підписання такої двосторонньої угоди. Але я би хотіла підтримати свого колегу по профільному комітету, і я як представниця профільного комітету, хотіла би закликати, що ми до таких історичних фундаментальних подій підходили дуже виважено, правильно, з розумом, аналізували і бачили можливості, як краще, зокрема, парламенту, налагоджувати діалог і працювати в підтримку уряду. Мені би хотілося, щоб ми справді до цього готувалися набагато глибше і фундаментальніше. Безперечно, фракція «Голос» буде підтримувати «за», але застереженнями до МЗС з проханнями готуватися до таких подій. Дякую. Дякую. Всі бажаючі виступили. Переходимо до голосування. Будь ласка, підготуйтесь до голосування. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту закону про ратифікацію угоди про політичне співробітництво, вільну торгівлю і стратегічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Велика Британія і Північна Ірландія. Реєстраційний номер 0083. Готові голосувати? Готові? Прошу підтримати та проголосувати. За 303 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Корнієнко з процедури. Так, да, я прошу ще продовжити на 15 хвилин і розглянути антимонопольний 31-32. Там друге читання. Шановні колеги, колега Корнієнко просить мене продовжити засідання. Я продовжу на 15 хвилин засідання. Ми зараз голосуємо закон 31-32 і встановлення меж міста. Вам запропонований до розгляду проєкт закону, реєстраційний номер 3132. Тут буде хтось наполягати на правках?
Можемо голосувати? Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в повторному другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект Закону про внесення змін до Закону України про Антимонопольний комітет України та деяких інших законодавчих актів України щодо вдосконалення системи органів Антимонопольного комітету реєстраційний номер 3132. Готові голосувати? Готові? Прошу підтримати та проголосувати. За 224. Рішення не прийнято. Ставлю на голосування, не кричіть, ставлю на голосування пропозицію про направлення до комітету на для підготовки, можна направляти, ви це добре знаєте, да. На підготовки для повторного другого читання проєкт закону реєстраційний номер 3132 про внесення змін до Закону України про Антимонопольний комітет України та деяких інших законодавчих актів України щодо вдосконалення системи органів Антимонопольного комітету. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 236 рішення прийнято. Шановні колеги, ставлю на голосування проекти постанов. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про зміни і встановлення меж міста Корюківка Корюківського району Чернігівської області. Реєстраційний номер 3653. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 303 рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про зміну і встановлення меж міста Радехова Червоноградського району Львівської області. Реєстраційний номер 4081. Прошу підтримати та проголосувати. За 307 рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про зміну і встановлення меж міста Великих Мостів Червоноградського району Львівської області. Реєстраційний номер 4267. Прошу підтримати та проголосувати. За 308 рішення прийнято. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про зміну і встановлення меж міста Рубіжного Северодонецького району Луганської області. Реєстраційний номер 4268. Прошу підтримати та проголосувати. За 311 рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про зміну і встановлення меж міста Шполи Звенигородського району Черкаської області. Реєстраційний номер 4269. Прошу підтримати та проголосувати.
За – 308. Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про зміну і встановлення меж міста Городка Хмельницького району Хмельницької області (реєстраційний номер 4270). Прошу підтримати та проголосувати. За 310. Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про зміну і встановлення меж міста Арциська Болградського району Одеської області (реєстраційний номер 4271). Прошу підтримати та проголосувати. За 312. Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про встановлення меж міста Рогатина Івано-Франківського району Івано-Франківської області (реєстраційний номер 4272). Прошу підтримати та проголосувати. За 310. Рішення прийнято. Шановні колеги, є ще три постанови, але в них були допущені урядом помилки. Тому треба заслухати висновок комітету. Постанова реєстраційний номер 4273. Віталій Юрійович. Так, дякую. Можна мікрофон? Да, дякую. Проект постанови 4273 щодо встановлення меж міста Овруч Коростенського району. Комітет визначає, що проект передбачає збільшення території міста Овруч за рахунок території, що перебували у віданні 4 сільських рад, троє з яких вже припинили свої повноваження. З огляду на це, Комітет Верховної Ради рекомендує Верховній Раді України прийняти проект постанови про зміну і встановлення між в цілому із зарахуванням наступних пропозицій комітету. Пункти 1 і 2 проекту постанови викласти в такій редакції. Змінити межі міста Овруч Коростенського району Житомирської області, збільшивши територію міста на 105,67 гектар землі, у тому числі за рахунок 93,19 гектара землі Овруцької міської ради, 12,49 гектара землі Гладківської сільської ради Коростенського району, водночас вилучивши 6,42 гектара земель, що знаходиться у межах міста Овруча, передавши 5,11 гектарів земель Овруцькій міській раді, 1,31 гектара земель Гладковицькій сільській раді Коростенського району. Друге, встановити межі міста Овруч Коростенського району Житомирської області відповідно до проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Овруч Коростенського району Житомирської області. Викопіювання кадастрової карти додаються. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про зміну і встановлення меж міста Овруча Коростенського району Житомирської області. Реєстраційний номер 4273. Прошу підтримати та проголосувати. За 302. Рішення прийнято. Ставлю на голосування. 3652. Також позиція комітету. Висновок. Да. Комітет рекомендує Верховній Раді прийняти проект постанови про зміну і встановлення меж міста Лозова, реєстраційний номер 3652, в цілому із врахуванням наступних пропозицій комітету. В назві та в тексті проекту постанови слова «міста Лозова і Лозівського району Харківської області» замінити словами «міста Лозова Лозівського району Харківської області». В пункті 1 проекту постанови виключити слова «територію Лозівського району загальною площею 139,688,54 гектари землі». Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому з урахуванням пропозицій комітету проект постанови про зміну і встановлення меж міста Лозова
Лозова 1 Лозоватівського району Харківської області, реєстраційний номер 3652. Прошу підтримати та проголосувати. За 299 рішення прийнято. Наступний проект постанови 3654. Віталій Юрійович. Так, дякую. Комітет рекомендує Верховній Раді України прийняти проект постанови про зміну і встановлення меж міста Ніжин в цілому з урахуванням наступних пропозицій комітету. В назві та в тексті проекту постанови слова «міста Ніжин і Ніжинського району Чернігівської області» замінити словами «міста Ніжина Ніжинського району Чернігівської області». В пункті 1 проекту постанови виключити слова «територію Ніжинського району загальною площею 150,672 та 618 гектарів землі». Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому з урахуванням пропозицій комітету проект постанови про зміну і встановлення меж міста Ніжин, Ніжинського району Чернігівської області. 3654. Прошу підтримати та проголосувати. За 302 рішення прийнято. Шановні колеги, пленарне засідання оголошую закритим. Всім дякую за роботу.